Після того, як людство упорається з розповсюдженням коронавірусу, а це буде, перед ним постане інша нагальна потреба – очистити планету від використаних масок. Зроблені з синтетичних матеріалів, ці звичні вже аксесуари зараз перетворилися на реальну проблему. Ну і поки уряди країн опікуються вирішенням коронавірусної кризи, волонтери мислять на крок уперед. У Франції двоє добровольців вирушили у піший похід від Марселя до Парижа, аби допомогти очистити країну від сміття. Цей номерний знак, ми підібрали його на землі, ми взагалі багато чого тут знаходимо. Але цей підписаний саме для нас. Дивіться, Еді та Фред. Боже мій, Франш Конте, ми знайшли його у Йоні. З власним номерним знаком, але без автомобіля. Пара ентузіастів пішки йде з Марселя у Париж і дорогою збирає використані маски. О, яка краса, ану йди забери. Забрати? Так, так, там іще одна. Знахідки нанизують на жердину. І отак з нею мандрують. Достоту, як у давні часи. І пропагують вічні цінності. Дуже б хотілося, і ми були вдячні, якби люди трохи схаменулися і перестали викидати так багато всього. Пили воду з крана, використовували менше пластику і поширювали любов. Підняти непотріб землі – це як обійняти планету і трішки примножити щастя. Фредерік – фоторепортер з Франції. Має прізвисько «Марсельський кабан». Його компаньйон – активіст зі Сполученого Королівства Едмунд на прізвисько «Британський равлик». Вирушили в свою екологічну мандрівку 1 жовтня. Де можуть, виховують перехожих. Це просто нестерпно. Маски на землі, недопалки, контейнери для їжі, пляшки, бляшанки. Ми ж біля школи. Наша місія триває заради здоров'я дітей. Ми потрібні планеті. З вантажем непотребу активісти майже на фінішній прямій. Цими вихідними мають дістатися французької столиці. Люди думають, що як викинути одну маску, то нічого страшного не станеться. Але якщо їм під носа тиснути всією зібраною колекцією, то вони почнуть розуміти, що відбувається насправді. Піший маршрут ентузіастів простягнувся на 880 кілометрів. За 2 місяці активістам на шляху трапилося 4,5 тисячі використаних масок. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер».